Добрий вечір. В ефірі новини, в студії Оксана Страмнова. Півтори години тому на площі Свободи у Херсоні розпочалася акція «Рік без Каті», присвячена річниці смерті Катерини Гандзюк, громадської діячки та радниці Херсонського міського голови. Там побувала наша Анна Тонг, вона готує сюжет до ефіру, а зараз про це коротко. Катя, в принципі, була такою людиною, яка готова була прийти на допомогу кожному, кожному, хто цієї допомоги потребував. І я пам'ятаю, як у нас біля міської ради хтось залишив літню жінку, і Катя про це дізналася. І, в принципі, одразу кинулася їй допомагати. І я пам'ятаю, що ми підключили усі служби, усі управління які, міської ради і департаменти, які були до цього дотичні. І ми влаштували цю жінку в лікарню. І я особисто я навідувала цю жінку. І Катя дуже цікавилася її подальшою долею. І як вона, як взагалі вона себе відчуває. Тобто Катя була такою людиною, яка робила щось. Не просто для галочки, чи просто щоб написати якийсь пост в Фейсбук. Вона робила це, тому що вона так відчувала, тому що це було, тому що вона була такою людиною, яка боролася за справедливість. Повний сюжет Анни Тонг дивіться у ранкових випусках новин. Нагадаємо, сьогодні рівно рік, як Катерина Гандзюк померла в опіковому центрі у Києві. Наприкінці липня минулого року її облили сірчаною кислотою. Жінка зазнала хімічних опіків, частково втратила зір. Катерині зробили 11 операцій. 6 червня цього року Покровський райсуд Дніпропетровської області оголосив вирок 5 обвинувачуваним у нападі на Катерину Гандзюк. Сергія Торбіна засудили до 6,5 років ув'язнення. Решта отримали менші терміни. Микита Грабчук – 6 років, В'ячеслав Вишневський та Володимир Васянович – по 4, Віктор Горбунов – 3 роки. У справі про замах на Гандзюк були затримані підозрювані у виконанні організації нападу. Замовників офіційно не встановили. Якою запам'ятали Катерину Гандзюк, її друзі та родичі, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Кум Катерини Гандзюк Олександр Власов гуляє в парку зі своєю донькою, похресницею Катерини Гандзюк. Згадує, як колись з дружиною попросили Катю бути хрещеною для їхньої доньки. Саме обрали Катерину для того, щоб вона була хрещеною матір'ю нашої доньки, тому що вона була дуже принциповою, мала дуже добру харизму, така людина з великим серцем. Але в той час же вона позиціонувала себе як принципову до ворогів та до друзів. Батько Катерини Віктор Михайлович каже, Катя була йому не тільки єдиною донькою, але й другом, якому можна було довіритись. Вона була дуже доброю, вона була дуже справедливою, вона була дуже рішучою. Ми були дуже близькими друзями. Ми були друзями буквально, очевидно, з дитинства. І в дитинстві, і будучи дорослими, часто подорожували. І це дуже важка, дуже непоправима втрата. Є дуже багато речей, про які я міг поговорити лише з нею. І цього мені зараз дуже бракує. Інна Зелена – одна з найближчих подруг Катерини. Каже, були одне для одного як сестри. Катерина – це був такий спалах, так? Це був такий згусток енергії. Вона заходила в кабінет, і кабінет відразу наповнювався сміхом. Завжди знаходились виходи із найскладніших ситуацій. Найяскравіші спогади, мабуть, з наших подорожей. Бо Катя – єдина в моєму житті людина, яка могла просто там о 10-й вечора написати, а поїхали в залізний порт. Будемо їсти лапшу, сидіти, годувати чайок і слухати, як море шумить. Згадує Катерину депутат Херсонської міськради Євген Матковський. Саме він пропонував перейменувати вулицю Лютеранську в Херсоні іменем Катерини Гандзюк. Пізніше суд скасував перейменування. По-перше, Катя, це для мене це був, мабуть, справжній друг, не дивлячись, що там кажуть, що там між там чоловіком і жінкою не може бути дружби, але це реально був друг, котрий допомагав якусь скрутну хвилину завжди і не чекаючи там якось може щось зворотнього якоїсь віддачі. Згадує також журналіст та представник руху «Чесно» Сергій Нікітенко, якого побили в Херсоні влітку минулого року.
Катя настільки вміла об'єднувати людей, феноменально, да, що навіть зараз, да, після того, що сталося після року цього важкого, ці люди продовжують боротися за за її пам'ять, боротися за те, щоб вбивці були покарані. Аліна Макляк, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. А далі випуску про таке. Карась сріблястий, плоскирка, молодь тарані, судака, короб, окунь. У піщаному кар'єрі Херсонського морського торговельного порту, що поблизу села Рибальче Голопристинського району, загинуло мільйони екземплярів риби. Кулі у стегні та у лікті. В дитячій обласній лікарні прооперували підлітка, в якого вчора стріляли. А зараз про це більш детальніше. За результатами попередніх досліджень, причиною масового замору риби у піщаному кар'єрі Херсонського морського торговельного порту, що поблизу села Рибальче Голопристинського району, стало кисневе голодування. Про це кореспондентам Суспільного розказав начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини обласного управління Держпродспоживслужби Віталій Боярський. На місці масового замору риби побувала наша знімальна група. Працівники Держпродспоживслужби взяли проби води і риби. Говорять, у повітрі чітко відчувається запах сірководню. Попередньо ми пов'язуємо замор риби з виділенням сірководню, відповідно, кисневим голодуванням. Дохлу рибу виявили 3 листопада, розказав Олександр Яковлев, провідний державний інспектор Херсонського рибоохоронного патруля. На акваторії піщаного кар'єру Херсонського торговельного морського порту було виявлено факт задухи водних біоресурсів. На даній акваторії здійснюється видобуток піску земснарядом. В ході проведення рибоохоронних заходів було виявлено, що дуже багато було загиблої риби. Це карась сріблястий, молодь тарані, плоскирка, молодь судака, короб, окунь. Візуально визначити кількість і масштаби загиблої риби – це дуже тяжко. Але, як ви бачили, це мільйони екземплярів. Для того, щоб відновити все це, потрібні роки. Не рік, не два, не три. Я вважаю, що 5-6 років, щоб все це відновити. Причиною масової загибелі риби у піщаному кар'єрі може бути порушення правил видобутку піску, вважає директор обласного департаменту екології та природних ресурсів Юрій Попуцько. Він додав, це не офіційна версія. Наразі спеціалісти відібрали проби води, ґрунту та повітря. Ми вважаємо, що дана подія могла статися при добичі піску. Був підірваний якийсь пластів, і сіроводін вийшов на поверхню. І оскільки риба заходить туди на зимівлю, вона могла цього пострадати. За даним фактом, поліція порушила кримінальне провадження, розказала речниця Тетяна Пшонь. Внесено відомості до реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 242 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил охорони вод. За вказаним статтею передбачає кримінальна відповідальність у разі доведення вини – це обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. На даний час призначено проведення експертиз повітря, ґрунту та води. Дослідження будуть проводити спеціалісти, екологи з Одеської області. Наразі, говорить Віталій Боярський, загиблу рибу збирають для подальшого її захоронення. Посилено контроль у місцях торгівлі в Олешківському, Голопристинському районах та Херсоні, щоб дохла риба не потрапила у продаж. Сьогодні дано протокольне доручення директора міжрайонних лабораторій, нашої регіональної лабораторії щодо посилення контролю на агропродовольчих ринках через завідуючих лабораторій рацеоекспертизи на ринках щодо недопущення реалізації риби без відповідних супровідних документів. Ну і буде ініційовано питання щодо
комунікацію з Нацполіцією по відпрацюванню місць несанкціонованої торгівлі, щоб теж попередити можливу реалізацію такої риби. Радник директора державного підприємства «Херсонський морський торговельний порт», який займається видобутком піску у кар'єрі, телефоном так прокоментував ситуацію. Ми стурбовані наслідками, які в результаті невстановлених природних явищ призвели до викиду сірководневої суміші та мору риби в понизі річки Дніпро в районі селища Рибальчого Голопристанського району Херсонської області. З метою вивчення всіх обставин цієї події на підприємстві створена комісія з фахівців по охороні навколишнього природного середовища, охорони праці та інженерних служб. Також за рахунок власних коштів підприємства будуть залучені місцеві науковці в галузі екології та фахівці провідних науково-дослідних установ держави. Результати роботи цієї комісії та висновки фахівців будуть оприлюднені додатково. Зараз південний вітер спостерігається. Це дуже не добре для видового составу риби, тому що не збагачується вода киснем. По нашим припущенням, повинен вітер північний, щоб вода збагатилася киснем. Вода піде з Дніпровсько-Бузького лиману і почнеться перемішування, така собі аерація води почнеться, вона перемішається і буде все добре на піщаному кар'єрі, якщо не буде працювати далі земснаряд. Оксана Хлєбус, Аліна Олефір, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина. Сьогодні у Херсонській дитячій обласній лікарні прооперували підлітка, в якого вчора стріляли. Хлопцю 15 років, з ним поспілкувалися кореспонденти Суспільного. 15-річний Данило Гайдоров розповідає, конфлікт стався через 12-річну дівчину. Все почалося через дівчину з ліцею. Їй 12 років, вона нахабно поводилась, а потім зробила нас винними. Потім приходив її хлопець і погрожував підстрелити. Прийшов його друг і прострелив мені руку і ногу. Батьки Данила у цей час були поруч, прийшли у гості до тітки пораненого. У сестри ми його погодували і відправили на вулицю грати. За 20 хвилин мені телефонують. Вийди терміново. Ми вибігаємо, а він вже лежить на лавці. Хлопці викликали швидку. Ми викликали поліцію, написали заяву. Двох хлопців знайшли того ж дня, а того, хто стріляв, поки ні. Завідувач травматологічного відділення дитячої обласної лікарні Володимир Гаркуша розповів, що хлопець потрапив до них 3 листопада із двома пораненнями – у стегно та у лікоть. У травмпункті надана перша допомога черговим лікарем, який витягнув кулю з ліктьового суглоба. Це було поверхневе поранення. У стегні снаряд було витягти складніше, тому сьогодні його було видалено в операційній. Життю та здоров'ю ці поранення загрози не несуть. Рана інфікована, треба слідкувати, щоб не було ускладнень. Подібний випадок у нас був приблизно 3 роки тому. У нас поліції інцидент прокоментували так. За фактом отримання підлітком поранення від пневматичної зброї відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України «Легке тілесне ушкодження». Наразі встановлюється особа іншого підлітка, який спричинив ці поранення, і триває досудове розслідування. Наталія Тимофієва, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. А це все, що ми хотіли розказати вам сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі, слухайте Українське радіо Херсон, а також заходьте на наш сайт КС «Суспільне медіа». Далі на вас чекає прогноз погоди, гарного вечора та чудового настрою.